Всім привіт! Сьогодні всі християни згадують страждання Ісуса Христа. Його муки були пов'язані з неймовірним фізичним, емоційним і духовним навантаженням. Те, що переживав Ісус, не вписується в здорову логіку ніяких людей. Але сьогодні, цей день, я хочу, щоб ми особливо звернули увагу на те, що переживав Ісус і, головне, навіщо, для чого це все потрібно. Жахливе свавілля, гріхи людей, знущання зі святої людини – все те, що переживав Ісус, було звернено проти Нього, проти Його святої особистості. Це все було неймовірно тяжко переживати Йому. Але питання – навіщо це все потрібно? Бог прийшов спасти людей. Але питання в тому, спасти від чого? Біблія називає проблему, з якою нам доведеться змагатися, гріхом. Отже, Ісус прийшов спасти нас від гріха. Гріх – це наша невідповідність Божому задуму. Ми не відповідаємо тому стандарту, який Бог заклав в своєму слові для нас, для людей. Ми не відповідаємо тому стандарту, ким є самий наш Бог. Бог великий, святий і прославлений, а ми далеко не такі, які Він є, і далеко не такі, якими хоче Він бачити нас. Ми все своє життя намагаємося знайти щось краще, аніж те, що дає Бог. Ми шукаємо свого комфорту, своєї значимості, ми шукаємо своєї історії. В цей день давайте змінимо фокус із нас самих на страждаючого Месію. Чому він там? Чому з нього знущаються? Що саме змусило його взяти на себе це страждання? Відповіді на ці питання ми можемо знайти в Біблії. Проста відповідь в тому, що він не заслуговував на це місце. Це наше місце, це наша провина. Тому і Біблія говорить, що він був мучений за наші беззаконня, і провини наші лягли на нього. Це наше страждання, яке ми повинні були нести, але його сміливо взяв на себе Ісус. Це гнів Божий, який повинен був прийти на наші беззаконня і наші гріхи. Але Бог по великій милості в особі Ісуса Христа взяв їх на себе. Давайте поглянемо на цю історію, щоб захопитися тим, який страждає, щоб побачити його серце, його біль, його страждання, і побачити це через призму тих страждань, які мали б лягти на нас. От тоді взяв Ісуса Пилат та й звелів бичувати його. Вояки ж, сплівши з терну вінка, йому поклали на голову та пагряницю наділи на нього. І приступали до нього і казали: «Радій, царю юдейський!» І били по щоках його. Тоді вийшов назовні і знову Пилат та й говорить до них: «Ось його я виводжу назовні до вас, щоб ви переконались, що провини ніякої в нім не знаходжу». І вийшов назовні Ісус у терновім вінку та в багряному плащі. А Пилат до них каже: «Оце чоловік». Як побачили ж первосвященники і служба, то закричали, говорячи: «Розіпни! Розіпни!» Пилат каже до них: «То візьміть його і ви розіпніть, бо провини я в нім не знаходжу». Вони відказали йому: «Ми маємо закона, а за законом він мусить умерти, бо за Божого Сина себе видав». Як зачув же Пилат оце слово, налякався ще більш. І вернувся в преторій і знову питає Ісуса: «Звідки ти?» Та Ісус йому відповіді не подав. І каже до нього Пилат: «Не говориш до мене? Хіба ж ти не знаєш, що я маю владу розіп'яти тебе і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Надо мною ти жодної влади не мав би, коли тобі зверху не дано було. Тому більший гріх має той, хто мене тобі видав». І взяли Ісуса і повели. І нісши свого Христа, він вийшов на місце Череповищем, зване по-єврейському Голгофа. Там його розп'яли, а з ним разом двох інших,
з одного та другого боку, а Ісуса всередині. А Пилат написав і написа, і вмістив на хресті, було ж там написано «Ісус Назарянин, цар юдейський». І багато з юдеїв читали цього написа, бо те місце, де Ісус був розп'ятий, було близько від міста, а було по-єврейському, по-грецькому і по-римському написано. Тож сказали Пилатові юдейські первосвященики, «Не пиши, цар юдейський, але що він сам говорив, я цар юдейський». Пилат відповів, «Що я написав, то написав». Розп'явши Ісуса, вояки взяли одіж Його і поділили на 4 частини, по частині для кожного вояка. Теж і хітона, а хітон був не шитий, а витканий цілий від верху. Тож казали один до одного, не будемо дерти його, але жеребка кинемо на нього, кому припаде. Щоб збулося писання, поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це і зробили. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося писання, проказує прагну. Тут стояла посудина повна оцту. Вояки ж губку оцтом наповнили, і на тростину її настромили, і піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив «Звершилось!» І голову схиливши, віддав свого духа. Люди зводили власні рахунки, засудили невинного. Навіть вирок, який був проголошений зухвалим тираном, Бог використав для своєї слави, для того, щоб спасти тебе і мене від нашого гріха і взяти наше покарання на себе.